Вітаю в ефірі «Гарячі новини», «Hot News», огляд головних подій тижня. Далі у випуску у студії Вікторія Ляшевська. Дивіться далі. Новий проект зі збереження культурної спадщини стартує в Європі. Колекцію з 1500 картин модерністів, конфіскованих нацистами, знайшла поліція в одній з квартир Мюнхена. У Каталонії заборонять циркові шоу з тваринами. Після банкрутства компанія «Кодак» та її акції знову на нью-йоркській фондовій біржі. «Кодак» зняли з торгів у 2012-му, коли компанія звернулася по захист від кредиторів. Відтоді в «Кодак» провели реструктуризацію, продали низку патентів та скоротили штат. Але врешті-решт змогли повернутися. Аби розплатитися з кредиторами, «Кодак» випустив нові акції. Трейдери зазначають, бути розміщеним на нью-йоркській фондовій біржі – дійсно велика справа. Це один з провідних майданчиків світу. Для «Кодак» розміщення тут ще більш цінне. Воно доводить, що компанія змогла відродитися після банкрутства. На острові Суматра прокинувся вулкан Сінабунг. Це вже третє за останні кілька місяців виверження. У небо здійнявся 7-кілометровий стовп диму та попелу. Місцева влада одразу евакуювала жителів із 4 найближчих селищ. Наразі переселили вже понад 1000 людей. Проте очікують, що їхня кількість зросте. Біженці перебувають у тимчасових притулках. За прогнозами сейсмологів, ймовірно, активність вулкан проявить у найближчі 7 днів. Колекцію з 1500 картин модерністів, конфіскованих нацистами, знайшла поліція в одній з квартир Мюнхена. Вартість полотен оцінюють у мільярд євро. Колекцію вважали знищеною під час бомбардування Дрездена, але вона перебувала у руках сина відомого мистецтвознавця, якому нацисти доручили перепродавати картини за кордон. Новий проєкт зі збереження культурної спадщини стартує в Європі. Тепер мистецтвознавці та реставратори можуть скористатися послугами мобільної лабораторії. Але до розгадок стародавніх знахідок у проєкті залучають хіміків, фізиків, геологів та археологів. Про сучасні технології дослідження артефактів дивіться далі. Ранній автопортрет Пікассо та єгипетський жук з лазуриту виготовлені 3000 років тому. Що між ними спільного? Мистецтвознавці та реставратори користуються послугами мобільної лабораторії. У нашому музеї немає наукової лабораторії. Раніше для проведення дослідів ми домовлялися з університетами або приватними компаніями, в яких орендували необхідне устаткування. Мобільна лабораторія значно пришвидшила нашу роботу. За один тиждень ми встигаємо завершити одразу 4-5 процесів, а це надає нам неабиякі переваги. Ми отримуємо необхідну інформацію про картину лише за один тиждень роботи. Нас permite realmente avanzar mucho en una semana. Надсучасна мобільна лабораторія покликана допомогти з дослідженням та реставрацією об'єктів культурної спадщини. Нова технологія дозволяє нам ширше поглянути на природу предметів мистецтва. Так, наприклад, ми можемо дізнатися, яку техніку застосовував автор. Окрім цього, нова інформація надає нам можливість визначати точний вік об'єктів. Раніше ми навіть не мріяли так суттєво зменшити ймовірність похибки у наших оцінках. Тим часом дослідники Європейського центру культурної спадщини у Парижі намагаються зрозуміти походження лазуриту, з якого єгиптяни виготовляли прикраси для усипалень. Науковці зізнаються, що аналіз таких давніх об'єктів потребує міждисциплінарних знань. У команді, яка з'ясовує таємницю єгипетського лазуриту, є археологи, геологи та історики. Ми фізики, наша спеціалізація – культурна спадщина. На цьому проєкті ми працюємо разом із археологами та геологами. Нас об'єднує одна мета, проте завдання перед нами стоять різні. Зібравши результати докупи, ми зможемо швидше отримати відповіді на наші запитання, наприклад, щодо походження цього лазуриту. Окрім мобільних лабораторій та унікального міждисциплінарного центру у Парижі, робота європейських дослідників переходить у віртуальний простір завдяки онлайн-каталогу арт-об'єктів музеїв. У Каталонії заборонять циркові шоу з тваринами. Відповідний законопроект зараз розглядає парламент цієї іспанської провінції. Така заборона вже існує у 133 муніципалітетах країни, але зараз йдеться про цілий регіон. Наразі лише один цирк у Каталонії має у своєму репертуарі номери з тваринами, але він не давав спектаклів вже більше року.
Це буде дискримінацією. Люди можуть тримати собак і котів удома, а нам це буде заборонено. Тим часом захисники тварин радіють, що Каталонія може показати приклад усій Іспанії та іншим державам. Вони вважають, що прогресивність країни визначається серед іншого і ставленням до тварин. Минулого року активісти вже домоглися заборони кориди у Каталонії. Арену у Барселоні перетворили на торгово-розважальний центр. Шоу «Маски в кубі» – комедія без слів про перетворення фантазії в реальність. Прем'єра вистави легендарного театру «Маски-шоу» відбудеться 15, 16 та 17 листопада в будинку клоунів в Одесі. Про несподіванки, які очікують глядачів, розповіли народний артист України Борис Барський та директор театру «Маски» Наталія Делієва. Це комедія без слів, де о превращенні фантазії в реальність, а реальність – фантазію. Непереможна сила мистецтва у вигляді шоу «Маски в кубі» предстане перед одеситами в середині листопада. Це третє абсолютно нове направлення, якому ми вернулись. Ми вспомнили, що ми це вміємо, ми з цього починали. Пантоміма – це наш конюк. Шоу «Маски в кубі» – комедія для всієї родини. Желаю всім зрителям готуватися к чому? Зробити праздник в сім'ї. Це буде праздник вашим дітям, вашим близьким, і ви самі отримаєте удовольствие, і уйдете з великим удовольствием всією сім'єю. Чому маски в кубі? Я думаю, мабуть, тому що в кубі це багато, якби в квадраті це багато, а в кубі це ще більше. Легендарний театр «Маски-шоу» знають в усьому світі. З таким репертуаром нет ні одного театру в світі. Ну, вот такого оригинального театра с авторскими постановками, потому что вот все, что мы играем, мы можем увидеть, ну, зритель может увидеть только или в Доме клоунов, и только в нашем исполнении. Одесу без масок складно взагалі уявити. Не одне покоління виросло на шедеврах цього театру. Мне кажется, социологи Одессы могут отслеживать, какие туристы приезжают из каких стран, из каких городов на основе вот нашего театра. И Боря прав, они звонят, по интернету смотрят, и вот они в этот промежуток действительно приезжают, чтобы попасть в наш театр. Были такие случаи, когда мы там в Америке играем спектакль, приходят люди и говорят, о, а мы неделю назад приехали, вот пришли на ваш спектакль. Мы говорим, так вам надо было ехать в Нью-Йорк, да, для того, чтобы прийти в наш спектакль, вы приехали из Одессы. Нова прем'єра приємно вразить одеситів. Це дійсно будуть на сцені присутствувати куби. Це вдруг ми для себе обнаружили, що це така форма необыкновенная. Там вот куб, вот ви представляєте, да? На красній екрані у нього і на чорному кабінеті он таку форму дає, що для нас це було відкриття. Вот. І небольшая перестановка, і міняється повністю декорація. Це, ну, вообще така трансформація. А ще приємно вразить зірковий склад нової прем'єри. Георгій Делієв, Борис Барський, Наталія Бузько, Ігор Малахов, Михайло Волошин, Яна Делієва. І доречно згадати цитату Михайла Жванецького. Щоб казати на сцені, потрібна майстерність, але потрібен ще більший талант, щоб на сцені розповідати мовчання. Артисти комік-трупи «Маски-шоу» володіють цим щасливим даром. Самарканд – друге найбільше місто в Узбекистані та одне з найдавніших міст у світі. Вважається, що його назва походить від слова «сімесікан», що означає «пишне місто». Понад 2000 років Самарканд був ключовою зупинкою торговців на великому шовковому шляху між Китаєм та Європою. Не останню роль в зростанні популярності Самарканда поміж китайських торговців у другому столітті до нашої ери відіграв широкий вибір товарів на тутешніх ринках. Пізніше амбітний полководець та суворий керівник Тимур, відомий також як Тамерлан, вирішив зробити Самарканд найчарівнішою столицею у світі, тому велику увагу приділяв будівництву палаців, мечетей та усипалень. Для цієї мети Тимур не шкодував ані часу, ані грошей. Самарканд забудували найвідоміші архітектори. Втім, будівельні шедеври цієї епохи поширились і за межі Самарканда. Так, наприклад, літня резиденція Тимура у Шахрісабазі належить до культурної спадщини ЮНЕСКО. Онук Тимура Улугбек продовжив справу, але зосередився на освітній галузі. Цей астроном і математик відкрив у Самарканді численні навчальні заклади і залишив нащадкам скарб на пагорбі поблизу міста – астрономічну обсерваторію, яка випередила свій час за кількістю та якістю обладнання.
На світанку, коли досі можна розгледіти деякі зірки неозброєним оком, торговці ринку, що у центрі Самарканда, вже йдуть на роботу. Туристи приїздять сюди за місцевим делікатесом – самаркандськими коржиками. За легендою, Тимур полюбляв брати їх з собою у далекі походи. Проте постійно скаржився, що їм бракує головного інгредієнта – самаркандського повітря. Іншим неповторним самаркандським ноу-хау залишається виробництво шовку. Для того, щоб зробити ось такий килим, потрібен рік. Але служити він буде щонайменше 100, запевняють майстри. Магію історії Самарканда яскраво передає вистава у цьому театрі. Дизайнери, які працювали над створенням шоу, показали, що назва міста недарма походить від слова «пишний». Це був Hot News, підсумки тижня. Дивіться більше новин на сайті odessa.regionews.ua, усі ресурси на сайті mediaholding100.com. Бажаю гарного настрою, побачимось!